жили сумленно. Ты герой, Иисус наш, Володар, Спасца наш, побед вечный час. Господь Боже наш, сердца Володару, в ране Твоего сердца, супокоен даришь, кто в Тебе имкнется. Ты герой, Иисус наш, Володар, Спасца наш, побед вечный час. Господь Боже наш, за любовь безмерную, чим одяжить можно, только широй верой, гри житьем набожным. Ты герой, Иисус наш, Володар, Спасца наш, побед вечный час. Господь Боже наш. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сьогодні в Слові Божому почуємо про Наамана, сирійчика, який отримав оздоровлення з прокази, прийшов подякувати Пану Богу. Так само почуємо про 10 прокажених, які так само отримали оздоровлення. І тільки один прийшов подякувати. Свята Імша – це подяка Пану Богу за все, что мы маем. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую охвяну. Пане, Ты посланный оздоровить скрушенных сердцем, смилуйся над нами. Смилуйся над нами. Христе, Ты сидишь праворуч Отца, как заступаться за нас, смилуйся над нами. Смилуйся над нами. Пане, який прийдеш судить живих і померлих, змилуйся над нами. Смилуйся над нами. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Хвала вышиня Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баран Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалим,
Просим Тебя, всемогутный Боже, нехай Твоя ласка во всю людей перед нами нас супровождает, как мы там все охотно робили добрые учинки. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарит в едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Аминь. Читание другой книги Володарства. В те дни пошел Нааман сырец и окунулся в Иордане 7 разов по воду слова Елисея, человека Божьего, и обновилось тело его, и стало як тело малого дитяти, и очистилось. Тады вернулся до человека Божьего он и все, кто сопровождал его, пришел и стал перед ним, и сказал: «Сапраўды я ведаю, что нема Бога на всей земли, а только в Израиле. Тому прими дар от слуги твоего». И отказал Елисей: «Як живи пан, перед обличием якого я стою, не приму». А той примушав его взять, але он отмовився. И сказал Нааман: «Коли нет, то прошу, нехай слузе твоему дадут столько земли, кольки понесусь два миру, бо не будет больше слуга твой приносить усеспаление и офяры іншим богам, а прочь пана». Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Он объявил народам исполнение свое. Он объявил народам славление свое. Спевайте Пану новую песню, бо я учинил цуды. Ему да помогла яко правица, Его святое плечо. Пан объявил народам славление свое. Показал Пан свое избавление, перед очима народов объявил свою справедливость. Вспомнив про свою верность и милосердность на дому Израиля. Он объявил народам славление свое. Убачили все межи земли избавление Бога нашего. Воскликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте и играйте. Он объявил народам славление свое. Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея. Умилованный, памятай про Иисуса Христа с поколения Давида, який воскрес з мертвых поводле Евангелия моего, за якое я терплю недолю аж до кайданов не вызлочиться, але Божьего слова не зняволишь. Тому я все вытрымливаю деля выбранных, как и яны отрымали избавление в Иисусе Христе с вечною славою. Правдивое слово, коли мы разом с Ним померли, то и с Им оживем. Коли терпим, то разом с Им владарить будем. Коли отречемся, и Он отречется от нас. Коли мы не верим, Он застається верным, бо самого себе отречися не может. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Łuki. Jezus, kiedy išel w Jeruzalem, проходил праз Самарию и Галилею. И когда он увоходил в одну вёску, сустрели его 10 прохожих, які, ставши здалек, моцним голосом казали: «Єсус, наставник, змилуйся над нами». Убачивши их, он сказал им: «Идите, покажитеся святарам». А когда дошли, яны очистились. И один з них, убачивши, что стал оздоровленный, вернулся моцным голосом, прославляючи Бога, и упавши лицом до ног ягоных, дякував ему. А был это самарянин. Тогда Иисус сказал: «Чи не 10 было очищенных, де ж 9? Не знайшлося нікого, хто б вернувся отдать славу Пану, окромя этого чужинца. И сказал ему: «Устань, иди, вера твоя збавила тебе». Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Будем глядеть на земную карьеру Иисуса Христа, як 3 года ходил по земле, так коли оздоровлял, то справді найбільш чуда учинив там, где его мало ведали. А навіть і шмат поганинов, таких, для которых его не послали, отримовують ласки Пана Бога. І далі будемо звертати увагу так само, хто найбільше буде дякувати, тільки чужинці. Сьогодні ми почули, 10 було оздоровлених, один тільки самарянин прийшов подякувати. У першому читанні прочитали, так само до пророка Єлисея прийшов тільки царич Нааман, який так само прийшов подякувати, бо отримав тільки він. Потім будемо пам'ятати удову, яку так само буде кормити Єлисей. Так само вона буде вдячна Пану Богу. І шмат других справ. На що нам сьогодні звертає увагу Святое Писання? До чужинців, які я дякую. Щоб звернути увагу, чи ми зауважаємо те, що маємо. Чи ми вдячні Пану Богу за все, що маємо. Сьогодні у сучасному світі тренд такий сучасних молодих людей, які ходили у костюм, може і це правди, але коли прийде якась віра, щось нове, то вже це служанці тримають якісь чотки у руках. Готові там кланяться, йогу робити. Новая вера, цікава. Бо взагалі нормально служанцям ходять. А я такий новий, сучасний світ. Чи я вдячний Пану Богу за те, що я з'являюся християнином? Чи я зовсім вдячний Пану Богу? Один мой знайомий святар розказував, що имел знайомого такого, до якого ходив з комунією. Он хворый был, он сидел на инвалидной коляске, руки были выкривлены в разные стороны, голова так само выкривлена, ноги так само не слухали его. Сидел на этой коляске, когда пришел до его, говорит: «Ксенц, сегодня я имел такой классный сон». Ксенц говорит: «Какой там классный сон? Рассказывай». Во сне сегодня я приснил, что ходил на ногах. И говорит: «Это Ксенц, и я себе тогда усведомил, что я неудачный Пану Богу за то, что я маю ноги. Я не зауважаю, я маю ноги, я могу ходить. Я маю руки, я могу працевать. Я этого ніколи на это не звертав уваги. А этот человек у себе бачив, і його это обрадовало. Хоч він і ніколи не буде вже на этих ногах. Чи я вдячний Пану Богу за все, що я маю? За того чоловіка, який є побач за мною? Чи я вдячний за мужа, чи я вдячний за жонку, чи я вдячний за дітей Пану Богу? Я, може, в сучасному світі маю якісь вимоги і шукаю когось добра. До чого я покликаний? Щоб жити тільки для самого себе? Для самого себе хотів жити дьявол? Тому він був скинутий з неба. Для самого себе шмат хто хотів жити за олігархів. І сьогодні я їх не сужу, але Бог для їх суддя. А я чого в житті шукаю? Чи шукаю вдячності за мужа, за жонку? Чи я готовий подякувати за те, що отримовую? Чи я зовсім маю за що подякувати? Чи я захочу в ту подяку? Чи, наприклад, муж дякує жонці за те, що вона одинаково. Кожен день готовить суп, що добре суп готовить. Хорошо.
Яна думае, мясо кидаць у гарячую воду, чым у холодную. Калі ў гарячую, то можа яно не адчыніцца, можа не аддаць смаку. Калі ў холодную, яшчэ на медленном огне, яно адчыніцца, аддаць смак, буде хороший суп, наваристый. А так, калі брошу кину ў гарячую, трошки поворот, то что за смак? 2 крошинки олею додам, все буде плавать, жидкости. И смак конец. Я задумался над этим. Подумаю, сколько дать перцу, сколько соли, кто это любит, сколько кислоты лимонной, коли не треба. Чи будете закислі, чи не засладкі. Чи вдячний за это, зазвичайна справа. А чи жонка вдячная мужу, который едет, переключая передачу с 4 на 5 и думая, что-то скрипить, треба на ремонт машину тянуть. Жонка глядить в окно, разлетая птушечки, природу пригожую. А мужик едет, уже думая, что треба за ремонт, а наступный наш мест може не вийти. Автомобіль це псується посередині дороги. Чи я вдячний за те, що я маю? Чи вмію зауважити другого чоловіка, який є побач за мною? І по мені його Бог дав. Ми вельми часто шукаємо, а що би було как по-другому? Коли я розмовляю часами з людьми, які десь у своєму житті зробили якісь помилки, або розвелися, або зі святорами, які оставили святарство. Тоді говорить, жалею того, що вчили. Наша амбиция была великая, а эта амбиция нас задушила. И нам сдавалось, что мы будем свет трымать в руках. Оказывается, что мы ничто. Что мы ошиблись в нашем жизни. Мы развалили то, что было святое. Развалили семью, оставили святарство и прикладом послужили древним для наших детей, которые так само, напевно, на этом будут глядеть. І ось, чи я вдячний. Погодите, маю 10. Оздоровленных один пришел позавтракать. Один. Что за это за прокожение? В сучасному світі ми так само не маємо прокоження. Прокоза, хвороба, вельми тяжка. І вона ніколи не залечується. І на тут її можна затримати. Рани, п'ятни, так і стануться від хвороби. На все життя. І прокозою в сучасному світі може не хворіємо ми. Тут особливо тут в наших районах європейських. Але прокозу в сучасному світі може бути якась субота людей, які разом зберуться і будуть гутарити те, що їм найбільше болить. Це не означає, що не треба ділитися. Але вони зберуться і так один одного накручують. Негативно. Це прокоза, яка накручує. Що врятувало цих людей, які вийшли 10 років? Крик. Кричали, не тільки вони, чому кричати небезпечно? Тому що коли кричиш, то всі чують. І коли тобі ніхто не допоможе, ось ці тяжкі стикаєшся приходить. Да, це так буває, коли я з вёски походжу і звертаю увагу на такі справи, і часто на вёсці, думаю, чоловік знає чоловіка і недобра. Кожен знає один одного. Знаєте, дядулі, прибабулі і так далі. І хтось один виривається і пропонує, може, давайте зробимо щось добре. І каже, такое добре, тоді нічого не буде. Глядять на його з критичної сторони, критикують там на закоулках, у своїх домах і так далі. Але коли цьому чоловіку вийде, он тоді приходить і інтересується, як це вийшло. Розкажи, а він пропонував, давайте разом зробимо. Давайте разом просто зробимо щось. Бо кричать, це значить, що чують усі. І коли Єсус їх не оздоровив, то що було б? Высмеяли бы все. Вы видите, хвалите злодеев, пальцами вытыкали. Говорили бы в закомарках своего життя. Памятали бы 20 годов про это, что себе на посмеиска выставили. А что их привело до этого хрику? Поглядите, пан Иисус сказал, не оздоровил, не положил руку на никого, не дотронулся на весь способ, не благословил их, не приснул водой святой. Нет. Сказал, идите и покажитесь святорам. И коли ішли, еще были хворі. Еще были хворі. Ничего не изменилось. Написано в сегодняшнем Евангелии, Иисус проходит не только что Самарию, Галилею. Нет, неправильно тут перевод. Между Самарией и Галилеей. Что это за межа? Когда кто проезжает на границу, видно, ее участка, которая не належит для него. Так званий часами мост Варшавський, який ми проїжджаємо, відомо там є частка, ці нікого не належить. Це раз Бобровники проїжджалися, так само мост пустині нікого не належить.
Это и есть место, которое было призначено для прокажених. Хвороба прокаженості, або агульна у Старому Тестаменті хвороба лічилася не тільки гэта зараза, але коли хтось хворел, не имел благословения Пана Бога, был проклятый Богом, так лечили. И тому зиму никто не хотел иметь никакую, неважно какая хвороба была. Коли хтось хворел, племя Асарейчиков, коли кто-нибудь захворел, да, отвлекали себе хворого человека, отрекались. Хоть он там принес свою кустик, пошел вон. Вот тебе, значит, Бог не благословляет. И так было. В сучасному свете, дякую Богу, что когда человек хвореет, мы над ним похиляемся. В Старому Тестаменті лічилося, хто хворий, той грешний. Хто хворий, той грешний. І погляньте, чому це так відбувається. Ідуть ці люди. Хто-нибудь нам сказав, иди. Зраниться устали, не вычесанные, не побритые, брудные, смердячие, в пижаме. Сказали, ну иди на площадь Первомой. Так, будешь вести-то по дороге переоденешься. Суд отбудется. Ну таки суд. Это суд. Хвороба очень не зречивается. Пошел кто-нибудь на служки такие блядь, на улицу, которых нас знают, что мы там директора, элегантские, хорошие. А тут так есть. Я думаю, что нет. А это люди не верят. Я бы сказал, яны щось тратили. Я думав до недавно, що яны щось тратили люди. Бо наражаючи, ідучи, виходячи з гэтых границ, де вони могли бути, наражали своє життя. Их мог кожный забить. Про кожному нельзя было выходить, пока он не оздоровится. С этой территории, которая была предназначена. Потому что яны щось, яны нічого не тратили. Яны же все. Коли человек ничего не має, ніхто йому не може допомогти. Він би навіть укренчив буде на Ігумінському тракті посередині і шукав би такого ніби. Чи ви були в такій ситуації? Ось так, в такій ситуації були люди. І тут тільки отримовується зараз. І тільки один з удячності розуміє, що отримав його від Пана Бога. Прийшов прославити Бога. Бути удячним за те, що має. Евхаристію. З хебрейського учить подяка. Кожна свята душа відбувається подяка Пану Богу. За що? Ми дякуємо. Тому що надзвичайне слово святара. Ісус Христос приходить не в якийсь кусок колбаси або м'яса, а в кавалок хліба звичайного. Той хліб, який Ісус Христос так само споживає і розмножає, і кормить народ. Що надзвичайне слово. Пан Ісус приходить не, не знаю, у виски якісь, або коньяк 80-годовий, а не у вино. І після вина переміняє себе. Вино за час у Ісуса було нормальна річ. Хліб так само нормальна річ була. Повсякденне. Треба було споживати вино, не запсувати свій желудок. Треба було їсти щось, і хліб був повсякденний. Він так хутко не псувався, можна було гристи. Люди з собою з подорожа брали. Звичайна річ. І Ісус Христос у цих звичайних речах приходить на що? Як показати нам, що у звичайних речах нашого життя Він так само хоче і приходить до нас. Але це залежить від нас, чи ми це зауважимо. Від кожного з нас. Чи я буду хотіти зауважити, що Бог є в моєму житті. І чи я вдячний за кожного чоловіка, з яким я зустрічаюся. І може часами за якусь тяжкість. Але ця тяжкість ми в перспективі життя нашого не ведемо. Але ця тяжкість, яка вона прийшла, вона нас вирятувала може від більшої місті, чим мало би настати. Ми не ведемо Божого життя. Можемо почитати книги філософічні, різні. Читаю філософію, розумію. Читаю теологію, розумію. Читаю писання логіку. Ну, тяжело там в некоторых справах. P равняется Q, Q это равняется там чему-то. Логика, никакой логики не бывает. Логика написана. Никакой логики не бывает. Правда, с логикой недолго, а так просто привык. Мы не ведаем часами. Кто тебе сказал, я ведаюсь. Значит, на житті чи ведаєш, не ведаєш. Я так само на житті ведаю. Нічого не знаю. Бо життя, воно по-божому
Бог сам его диктует. Просим за tym, как мы в нашем życiu не шукали множества, чагосьці другого, не глядели в перспективу, не накручивали один одного негативно, как не створали такие суполки прокоженных в сучасном свете, але как мы допомагали Иисус Христос один одному. И как мы кричали, может, с сердца, Иисусе Христусе, змилуйся надо мной, уратуй меня в этой ситуации. Аминь. Бога, Отца Всемогущего, Божого и неважного, и воединого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Зайца нароженного, первый всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворушайца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророков. Веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. За Иисуса Христа, нашего Разбавца, и з'является святом свету, с надеем знесем наши молитвы и молимся за святый костел, как в тяжких ситуациях его подтримливала вера у воскресного Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за удельников, руку живого рожанца, как раз Панну Марию, они долучались до справ збавления свету. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за суженство, яким погрожає розвод, как з допомогою сакраментальної ласки не змогли перемогти усьо і були вдячні Пану Богу за всьо отриманої ласки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто має проблеми з жильем, как Божої допомоги, я не могли її вирішити. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных в имя Пана, как мы учились перемагать свой эгоизм и были готовы охвярно служить іншим людям. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Иисус Христе, владарусу свету, выслухай наши покорные молитвы, які мы сносим для Тебе, и учини, как все народы тешились Твоим спокоем, які живе и владарит на веки вечные. Аминь. 224. Сохранися до моих очей, убачу, и убачу. Сохранися моим вкусом и промолвлю прославление. Сохранися мое сердце и очисти. Ай, Твой Дух Святый наполняет меня. Сохранися до моих очей и убачу. Сохранися моих устов и промолвлю прославление. Сохранися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняет меня. Молитесь, как мою и вашу я хвяру принял Бога, Отец Всемогущий,
Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Łaskawy Boże, wysłuchaj naszej modlitwy i przyda wieki, jakie Tobie przynosimy, i prazu cielu świętoja wiary, dowiedzi nas do chwały wiecznej, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Укору серці. Uznosimy do Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Он на грехи справедлива. Заправды годна века и справедлива, слушна и избавленна, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойча, всемогутный, вечный Боже, от Тебе походит все, что есть на свете, и по Твоим слове меняются поры года. Ты спалил человека на свое подобенство и подпорядковал ему гэтые дивосный сусвет, и все, что его наполняет. Как от Твоего имени люди пановали над усими створениями и прославляли Тебе у Твоих святых, праз Христа Пана нашего. Тому с усими анgelами мы Тебе прославляем, с радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары росою Духа Твайго, как яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муки, узяў хлеб и подяку Табе складаючы, ламаў и раздаваў своим учням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znał Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzycie i pijcie z jego все, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таемница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение
i czekają Twojego Chrysta chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал в любови, разом с Папом нашим Львом, biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які опоснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї одійшов від этого світу, и дозволь им убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным отцом Брониславом и всеми святыми, якие справедливо подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христом и у Христе, Тобе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razu wszelaki wieczny ja. Amen. Молимся на Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во Царство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего сужденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкаво упокой и наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и заховали до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надежды, и причтя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое богатство и милость, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно за Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и Ты живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, який даєш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, який даєш на собі гріхи
Baranek Boży, boś той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь. Я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
любить научаешь. Прими подяку, наш Боже Отче, о володару могутный в небе, за дар святое Евхаристии. Прими подяку, наш Боже Отче, о володару могутный в небе. Молимся. Милосердный Боже, Ты нас насыщаешь наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Покорно Тебе просим, как Ты дал нам удел Твоим любовским житии, от Христа Пана нашего. Аминь. Вітаю. 28 неделя звичайная, 15 катричника, у середу вспоминаем святую Тересу от Иисуса, панну и доктора Костела. 17-го вспоминаем святого Игнация с Антиохии, епископа и мученика. И 18-го у субботу свято святого Луки, евангелисты, опекуна лекаров и медработников. Różańcowe nabożeństwo naszej parafii odprawляется каждый день перед Святой Мшой у 18:20. Памятаем про слово Марии у Фатиме. Дети, что денно молитесь на różańcy, как выбросить спокой у свете. Захвачу так само tych, kto nie może przyjść w świętynkę, принаймні одну таємницю różańca, odmawiać u swoich семьях albo indywidualnie. Zbliżając miesiąc listopad, kiedy особливым czynem будем молиться за усіх померлых, выпоминки уже можно приносить и складать у закрыстые карточки лежат наприконцы каплицы, коли ласка, пишите выразно. Наступная неделя инвестиційная, третья неделя месяца, тому дякую за все ахвяры, складенные на будову. 2 листопада отбудется в нашей парафии бал усіх святых у доме катехатичным после святой мши у 12. Запрошаем принять чинный удел и перепрануться за якогості святого. Кожної середу у 19:45 запрошаем и молодь, и тих, хто жадає приготовиться до сакраменту конфирмации. Дякую Богу, нам вже набралася така група, 13 чоловік, велика група, але ще двері маємо відчинені, опошній звонок, як говорять. Кожний день у нашей каплице триває адорація Пана Єсуса у найсвятейшем сакраменте от 14 до 19. Помолимся за Полину і її батьків і хростик з нагоду хросту, який відбувся учора. Дякую усім, хто причинився до приготування урочистості нашої відпустової, нехай добрий і милосердний Пан кожному усім за все відплатить. І вам так само, які зорганизовалися и после имши так само пришли на солодкий стол и не только образом посидеть, поразмовлять, можно посмеяться, а можно попереживать якісь свои турботы. Дякую за ахвярование на будову святыни, за супольную и индивидуальную молитву, за спелую праву литургичную, за прибирание каплицы так само тем, кто дежурил. Помолимся за тех, кто на этом тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей з добродіїв виродавців нашої парафії, а так само обновить добродіїв будівництва санктуару і кожного з нас, віддаючи під опеку Матері Божої Ружанцової, Твоєї оборони віддаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Дякую, що ви приходите, як завжди, дякую, що складаєте ахвяри, дякуючи вашим ахвярам так само. И мы свято живем, не маем за что купить носок один, або два придбать.
так само в тарелку и что-нибудь в тарелку положить. Хай добрый, милосердный Бог вам отплатит. В одной такой парафии в Польше знакомый рассказывал, была такая ситуация. Ну, приехал там клерик, який учился, а его походил вообще с Африки. Такий чорненький, худенький мужик. І коли побачив прощого, його така ідея повстала. Може би гэтага клерика пустить, как збирал ахвяру, бо такие худые планцуды збирать, бедненькие вихры, то люди больше дадут. И говорит, этих клериков своих, вот там, как само клерики приходят им допомогу, помогать в этой парафии. Вот, научите его эти два слова, звичайные польские, Бог заплат за ахвяру, але Боже, вдячно нашему. Бог заплат, как он хотел и говорил. А вот пусть стоя на имше, отправляя имшу, говорит, там, где этот клерик приходит, вообще аж прыскают снегом, аж заходят, они могут. Ну и что такое? Что такое отбылось? А оказалось, да, гэтыя клерики научили не Бог заплат, подходит. Дай еще. Дякую великий, що ви даєте ще. Віце Боже, благословення. Пан Пані. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть в спокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле. Бережи нас у змаганні. Будь з нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана и інших злых духов, якие на згубу душ снують по свете. Аминь. 255. Ни светили, ни солнца, ни месяц на землю. Святили высокие Твоей,